Зараз та Діно Гарсія. Латинський коханець. Тобто, чи закоханий він у Ренату? Ні. Я хочу знати, чи він з нею спить. Вівіана, Рафаель не спить ні з ким із персоналу. Тепер мені набагато легше. Я вирішила спитати в тебе, тому що ти, як мені здається, не здатна брехати. Я повинна тобі сказати, Рафаель тебе кохає. Просто обожнює. Ніколи, чуєш, ніколи цього не забувай. У мене ніби камінь з душі упав. Ну гаразд, я піду. Тобі ж треба працювати. І ще одне. Нехай ця розмова залишиться між нами. Добре? Нічого не кажи Рафаелеві. Не хвилюйся. Домовились. Працюй. Я пішла. Бувай. Бувай. Бачила б ти її пику. Рената навіть позеленіла, коли побачила твою сукню. І як заверещала. А Сільвана розповіла мені, що Рафаель спеціально замовив Густаву таку сцену, щоб посміятися з Ренати. От і правильно. Нічого було рвати мою сукню. Бідолашна вона, нещасна. Хотіла зіпсувати тобі сукню і так прорахувалася, біднесенька. Привіт, дівчата. Привіт. Ані, можна тебе попросити? Чи можна підігнати штани на мене? Добре, залиш їх. Тільки якомога швидше. Добре, зайдеш завтра. А мірки мої тобі не потрібні? Тоні, я прекрасно знаю твої... Ні, мені твої розміри не потрібні. У мене усе записано. Гаразд. Бувайте, дівчатка. Що сталося, Ані? Чого це ти з ним така холодна? Нічого не сталося, ясно? Нічого. Іди працюй. Вівіана тебе розпитувала? Так. Я мало не сказала їй правду. Та не вистачило сміливості. Ти ж не можеш мене зрадити. А чому я повинна зраджувати Вівіану? Боже, чому я її збрехала? Заспокойся, не треба сприймати усе так гостро. А як я повинна це сприймати? Вівіана не заслуговує такого ставлення. Я ж кохаю її, дуже кохаю. Он як. Ну, звичайно. Заради Бога. З мене досить. Не зважаєш на Вівіану і не треба. А я їй більше не брехатиму. Розумієш ти це чи ні? Сільвано, стривай. Не йди. Та йди ти до біса. Твої штани ще не готові. А я вдома закінчу. Я не по них прийшов. Та ну. Мені здалося, що ти сердишся на мене. Не серджусь. Тоді що з тобою? Ти переживаєш через ту ніч після конференції? Краще не нагадуй. Отже, ти не забула. Забула і не хочу згадувати. Якщо не хочеш, я більше про неї ніколи не говоритиму. Але ти повинна знати, що я не бажаю тобі зла. І тим більше не хочу робити тобі боляче. Я знаю, Тоні, це минеться. Просто я не звикла до такого, розумієш? Звичайно, розумію. Ні. Нічогісінько ти не розумієш. Все одно приємно, що ти про мене думаєш. Тоні, мій дорогенький, я скрізь тебе шукаю. Що з тобою? Ти така надиво жвава. Поглянь, що я отримала. Перший в житті лист від прихильника. Я така зворушена. А ні, не хочеш прочитати? Ні, Валерія, я дуже стомилась і хочу додому. Тоні, ви з Клодією повинні дати інтерв'ю. Журналіст уже тут. Добре, скажи, я зараз прийду. Ходімо. Візьми поки що, я потім прочитаю. Тоні, для тебе це вже четвертий серіал? Ні, вже п'ятий. І другий, в якому мені довірили головну роль.
Ти в ньому граєш танцюриста, учителя танців. Я б швидше назвав його вчителем танців. Мій герой спокушає всіх жінок без винятку, доки не зустрічає Асусену, дівчину, яка змінить усе його життя. Клодія, у тебе це дебют? Так. Тоді розкажи, що ти відчуваєш, працюючи з таким досвідченим партнером. Працювати з ним дуже легко, оскільки, як на мене, він видатний актор. Звичайно, інколи слава вдаряє йому в голову, і тоді він поводиться як вередлива дитина, правда? Це так? Ні-ні, Клодія любить жартувати. Не можна вірити всьому, що вона каже. Чого ж це правда? Якщо хочеш, спитай у техніків, а вони підтвердять. Клодія, чи збираєшся ти стати актрисою? Чим ти займаєшся після цього серіалу? Я хочу вчитися акторської майстерності і по-справжньому візьмуся за свою кар'єру. Я б хотів сфотографувати вас разом. Станьте поруч. Легко? Усміхніться. Один, два, три. Чого ти штовхаєшся? Ти ж сам перший почав. Мамо, привіт, я прийшла. Привіт, донечко, нарешті. У мене чудова новина. Ти така весела, мабуть, новина і справді чудова. Самуель поцілував мене в губи. Що з тобою? Ти не радієш за матір? Пробач, мамо, Самуель тебе поцілував? Учора він прийшов до нас на вечерю, ми трохи випили її. Ти поспішила його запросити, доки мене не було вдома? Чого ти так реагуєш? Чи ти ревнуєш? Ні, не ревную. Боюся, що якщо ти будеш так поводитись, він не захоче займатися моєю кар'єрою. Ти егоїстка. Думаєш тільки про себе. Невже не можна порадіти за матір? Мамо, не в тому річ! Алло? Сеньоре Вентура, доброго дня. А кому ви телефонуєте? Мені чи моїй матері? Ні, навпаки. Я дуже рада, що ви з моєю мамою вчора поцілувались. Звичайно, вона дуже щаслива, бо в неї нарешті з'явився чоловік. Пояснити? Мені не потрібно пояснень. Пояснюйте іншій дурепі. Тобі щось потрібно? Ні, я побачив світло і подумав, може забули вимкнути. А ти завжди працюєш допізно? Іноді. Тут завжди знайдеться, що полагодити. Хто б мене полагодив? Жартую. Вже так пізно, що мені й думати важко. Мабуть, час додому. Може, я все ж допоможу? Ледь жива. До речі, ти б не могла зняти... блузку? Достатньо буде розстібнути кілька гудзиків. Чи можу я ще щось для тебе зробити? Так, так, скажи так. Та ні, дякую. Немає за що. Завжди до ваших послуг. От дурна. Такий шанс прогавила. Гаразд. Можливо, наступного разу.
Навіщо ви прийшли, сеньоре Вентура? Хочу з тобою поговорити. Добре. Сідайте. Але майте на увазі, часу у мене обмаль. Послухай. Я не знаю, що тобі сказала мама, але я вчора приходив тому, що сподівався побачити тебе. І тому ви поцілували мою маму. Ні, ну що ти? Я не цілував твою маму. Вона сама мене поцілувала. Розумієш, випала зайвого і втратила голову. Отже, це моя мама вас поцілувала, а ви промовчали, нічого їй не сказали? А що я мав їй сказати? Що мене цікавить не вона, а ти? То між вами нічого не було? Як же мені тебе переконати? Я думаю лише про тебе. Que el violín tocaba y yo te vi. Yo me acuerdo que mi corazón ya no andaba. Yo te vi. Yo me acuerdo que las luces te bañaban la cara y yo te vi. No recuerdo ver una sonrisa tan preciosa. Es mentira pensar que hay algo más maravilloso en esta vida. Pelo azabache que brilla cada movimiento, ojos que miran, quieren dejarte ver. Yo te vi, no pude expresar la emoción que sentía por verte a ti, por tenerte al lado de mí, como espuma en la arena, como ola que llega. Ходімо до мене в кімнату. А Жаклін вдома? Вдома то й що? Ми замкнемо двері. Тоді краще не тут. Я не хочу чекати. Ходімо до мене. А мені на якусь мить здалося, що ви закохалися в мою маму. Ні, це не порозуміння. Я все їй поясню. Так, ви. Ви, а чому ви? Перейдімо на ти. Добре. Що таке? Чому двері замкнені? Я хотіла побути на самоті. Через нашу сварку. Так? Забудь, Люба. Я знаю, що ти мене любиш і хочеш, щоб я була щасливою. Що, ти мене приревнувала? Подумала, що тепер у мене є Самуель і я не піклуватимусь про тебе? Мамо, ти впевнена, що Самуель хоче бути з тобою? Ну, він не сказав мені це прямо. Та й навіщо говорити, я усе зрозуміла, коли він мене поцілував. Мамо, послухай. Я не хочу псувати тобі настрій, хочу, щоб ти була щасливою, але, можливо, ти помилилася? От бачиш, я мала рацію. Ти заздриш, бо Самуель вибрав мене, а не тебе. Деборо, Самуель мене кохає. Іди до мене, кохана. Роби, що хочеш, але лишати так, як є, усе не можна. Згоден. Але зараз займемося іншим. Три, два, один. По
почали? Що ти робиш? Читаю. Всесвітні історії? Цікаво. Виявляється, світ живе не тільки танцями. Ти останнім часом став якимось дивним. Перша камера наїзд? Я б хотіла знати, що сталося. А ось що. Я зрозумів, що вибрав танці лише тому, що це не напружує. І жінок навколо багато. Але в душі у мене порожньо. Я хочу спробувати себе у чомусь іншому. Чудово. До того ж, ми вирішили узаконити наші стосунки. Може, варто відкрити власну академію танцю? А я тобі допоможу. Все ж таки, я вивчала адміністративну справу. Делі, вислухай мене, будь ласка. Ми з тобою вирішили жити разом і все таке, але... Помовч, любий. Мабуть, час сказати тобі правду. Ну? Спробуй, скажи, що зможеш прожити без мене. Ти тільки віддаляєш неминуче. Тоді скажи, що зможеш жити без мого тіла. Без моїх ласк. Без моїх поцілунків. Скажи. Бачиш? Немає про що говорити. Який чудовий радісний день для нас усіх. Так, Люба, і я тобою пишаюся. Коли тобі вручили диплом, чесне слово, я мало не розплакалася. Матусю. Я теж тобою пишаюся. Ну, тоді постав його в рамочку і повісь у своєму робочому кабінеті. Судячи з усього, для тебе моя кар'єра ось цей папірець. На, забирай. Ну, чого ти їй вже наговорив? Чому вона завелася? Нічого я їй не казав. Ми з тобою потім поговоримо. Чуєш? Що трапилося з Вівіаною? Вона і на церемонії, і не на то веселилася. Вівіана розбещена панночка. Вона вважає, що за 5 років в університеті навчилася усього, чого тільки можна в кар'єрі. Вона вирішила, що може керувати студією. Вона не передумала і ще хоче працювати на каналі? Якби тільки це, тоді було б легше. Я б знайшов для неї відповідну посаду. Вона б отримала досвід. Але ж ні. Вона вирішила, що коли я залишу свою посаду, її обійме вона. Але ж до цього далеко. Все ж, знайди їй щось, хай повчиться, щоб у потрібний момент вона і справді могла тебе замінити. Я дещо вигадав, але не хочу обговорювати це тут. Добре, чекаю тебе за годину у своєму кабінеті. Добре, я перевдягнуся і приїду. Дуже дякую. Тобі дякую. Обов'язково зачини двері. Лізо, ти гадаєш, треба було їй сказати? Звичайно. Вона й сама дізнається. Краще від тебе, ніж від когось іншого. Дівчата? Що з тобою? Я не змогла зіграти сцену. Тоні з Ренатою мене висміяли. А найгірше те, що Рафаель не прийшов, хоча прекрасно знав, що цю сцену без нього я не подужаю. Послухай, я розумію, що зараз не найкращий час, але ми вважаємо, що ти повинна знати. Екранна пристрасть у реальному житті? Клодія Фуенте скинула свого коханця заради Рафаеля Карвальо? Знову Сесілія прокинулась. Що я їй зробила? За що вона мені мститься? Погляньте, ну ще й фото, як я даю Омарові ляпаса. Боже, який сором. Ми за ній прочитали усю статтю і дійшли висновку, що подробиці журналістка могла дізнатися лише від людини, яка дуже добре знала тебе й Омара.
тож міг таке розповісти. Деталі відомі лише нам з Омаром. От-от, не думаєш ти, що Омар міг помститися, розповівши їй усі подробиці? Омар на таке не здатен. А як же ти поясниш такі подробиці? Ні. Цього не може бути. Я ніколи не повірю, що Омар здатен на таке. Ні! Ні. Та все одно, я з ним поговорю. Не можна ж так усе залишати. А Рафаель це бачив? Я так переживаю за бідну Вівіану. У неї сьогодні випуск, і саме сьогодні така новина. Хоча б ніхто нічого не ляпнув на церемонії. Навряд чи хтось ризикне, але за спинами перешіптуватимуться. І з найкращими побажаннями, щиро ваш Самуель Вентура. Алло? Алло, вгадай, хто це? Найпрекрасніша дівчина у світі. Як поживає моя принцеса? Добре. А я вночі думала про тебе. Потім ти мені наснився, я прокинулася з думкою, що дуже хочу тебе бачити поряд. Якби ти знала, я постійно про тебе думаю. Приємно чути. Може, тоді ввечері зустрінемось, сходимо кудись? Це ти чудово придумала. Так, так, Давиде. Зустрічаємось рівно о 7:00. Усе, до вечора, бувай. Пробач, що зайшов, не постукавши. Але ось газета, поглянь. Я вражений. Судячи з усього, знову Сесілія. Так, знову вона. Вигадала якусь історію. Я їй зателефонував, вимагав пояснень, а вона замість відповіді кинула трубку. Дякувати Богу, ніхто нічого не сказав під час вручення дипломів. Ну, такі люди жовтої преси не читають. Але Вівіана і Маріана усе одно рано чи пізно дізнаються, і це буде жахливо. Я теж так подумав. І ось нарешті вирішив. Давно треба було це зробити. Я прошу тебе руки Вівіани. Так, так. Розумію, було важко вибрати більш невідповідний момент. Але я не хочу, щоб ти думав, що у цій газетці є хоч слово правди. Боже мій. Підійди. Хлопчику мій, якби ти знав, який я щасливий. Моя маленька Вівіана виходить заміж. Мені краще сісти. Це чудова новина. Чесно кажучи, я вже давно хотів з тобою поговорити, але мені треба було закінчити серіал, а їй отримати диплом. Як же ти мене порадував, Рафаелю? Але сюди я запросив тебе з іншої причини. Пам'ятаєш, я тобі дещо запропонував і попросив подумати? Так, Самуелю, я дуже вдячний тобі за цю пропозицію. Я її обміркував, але вирішив дати відповідь тоді, коли ми закінчимо серіал. Добре, подумай. Мені потрібна людина, яка збереже мою справу, коли я піду на пенсію. Я багато і важко працював. Хочу ще встигнути насолодитися життям. Але студію треба передати у надійні руки. Думай, Рафаелю, думай. Для тебе це чудовий шанс придивитися до наших справ. Ти ж розумієш це? Ну, що тобі сказати? Я не очікував такої пропозиції. А Вівіана знає? Так, вона ображається, що я вибрав не її. Але я вважаю, що жінка не може керувати каналом. Навіть Барбара? Барбара чудово виконує свою роботу, але я вважаю тебе більш здібним. До того ж, пробач, я не можу повністю їй довіряти. Дивно це чути, я завжди вважав, що вона – це твоя права рука. Була, але час її замінити. Коротше кажучи, Рафаелю, подумай. Так, Самуель, я подумаю, і дуже тобі дякую. Усе, мені час. Мене вже чекають на майданчику, і ще раз дякую.
І тобі дякую. Бережи себе. Бувай, бувай. Вівіана виходить заміж. Сонечко, може краще батькові поговорити з Рафаелем. Нехай він стане керівником. Я не згодна. Я ж навчалася. Як на мене, несправедливо, що рідний батько вважає мене нездарою. Доню, твій батько не вважає тебе нездарою. Навіть навпаки. Просто він хоче полегшити твоє життя. Ти не хочеш піти попрацювати, скажімо, у відділ Барбари? Ми б позбулися цієї огидної бабери. Мамо, я не хочу. Я хочу працювати на каналі. Не треба мені чужих посад. Ні Барбари, ні батьківської. Я хочу завоювати загальну довіру. Помалу, крок за кроком. Невже я надто багато прошу? Ні, Люба, не надто. Це твоє право і не журися, будь ласка. Я засмучуюсь, коли тобі сумно. Слухай, якщо батько буде заперечувати, ми йому нагадаємо, що у мене теж є акції підприємства. І все, домовились? Матусю, так буде найкраще, дякую. Я знала, що можу на тебе розраховувати. Гаразд, я в душ, а потім по крамницях. Відзначимо мій диплом. Добре, Люба, я чекаю на тебе. Чоловіки, не те, що мій, який мене вже і не торкається. Жахливо. Я встигла забути, що таке секс із молодим привабливим чоловіком. Я хочу знову почуватись жінкою. Мені теж треба в душ. Барбаро? Сеньор Самуель просив передати тобі диктофон і касету. Тут розпорядження для банків. Люсі, ти не знаєш, чого він сам на себе не схожий? Його щось засмутило? Ні, навпаки. Він дуже щасливий. Схоже, Рафаель приходив з гарними новинами. Рафаель був тут? Так? Він теж зайшов. Темніший за хмару, а вийшов дуже задоволений. Що ж там відбулося? Можна мені вийти ненадовго, забрати результати аналізів з лабораторії? Іди. Може, вони ще не бачили чергової статті з Сесілії? Воно й на краще. Одною проблемою менше. Добре, подумай. Мені потрібна людина, яка збереже мою справу, коли я піду на пенсію. Я багато і важко працював. Хочу ще встигнути насолодитися життям. Але студію треба передати у надійні руки. Думай, Рафаелю, думай. Для тебе це гарний шанс придивитись до всіх наших справ. Ну, що тобі сказати, я не очікував такої пропозиції. Мерзотник. Самуель просто мерзотник. Я стільки років працюю на нього. Він постійно натякав, що коли-небудь я посяду його місце. А тепер він віддає його Рафаелеві, цьому бовдуру. Ні. Але ж ні, я так цього не залишу. Я обійду тебе, чого б мені це не коштувало. Я буду не я, якщо цього не зроблю. Thank you.
Привіт. Привіт. Давненько про тебе нічого не чути. Кохана, я скучив за тобою. Брешеш? Утекла від роботи? Збрехала трохи, щоб мене відпустили. Он як? Давай просто тут. Ні, нас побачить. Те що? Подобається? Ще пак. Так. Клодія, що сталося? Я не змогла зіграти. Яку сцену? Ту, в якій Хуліо і Асусена вперше кохаються. Пробач, пробач, це я винен. Я ж обіцяв прийти. Але були важливі справи. Я обіцяв Вівіані. Нічого, усе одно зйомку перенесли. Замість моєї сцени зняли Хуліо з Делією з 10-ї серії. Сільвана попросила мене лишитися і подивитись, щоб я звикла бачити ці сцени і грати у них. Але я не можу. Я ніколи не зможу. Напевно, варто замість мене взяти професійну актрису. Рената розлютилася, бо ти не змогла зіграти? Так, і абсолютно справедливо. Якщо я вже назвалася актрисою, то в таких сценах повинна виглядати природньо. Скажи мені ось що. Ти не помітила, коли Тоні і Рената грали цю сцену, між ними щось відбулося? Ні. Може, оператору посміювалися, жартували з цієї парочки? Ні, навпаки. Усі це сприймали як щось абсолютно природнє. Отже, ти їм просто не довіряєш. Та ні, Рафаелю. Просто я соромлюсь оголюватися на людях. Тепер зрозуміло, у чому суть проблеми. Рафаелю, що ти робиш? Хочу тобі дещо показати. Ось. Ти бачиш щось нове? Ні. Мені вже доводилось бачити голих чоловіків. Тоді повір мені, що і оператори, і Тоні, і я бачили сотні голих жінок. Тому і ми навряд чи роздивимось щось нове. Можливо, побачивши мене без одягу, ти стала менше поважати? Ні, зовсім ні. Я тепер ще більше тобі довіряю. Дякую за добрі слова. Тільки Вівіані нічого не кажи, вона мене вб'є, якщо дізнається. Стривай, стривай. Нам треба поговорити. Я намагалася його зупинити. Сказала, що ти не приймаєш, але він просто відштовхнув мене. Нічого, не страшно. Самуель уже пішов? Так, чверть години тому. Ти теж можеш іти. Дякую, Барбаро. Бувай. До завтра. Ти мене зрадила. Я розповів тобі про нас з Клодією не для того, щоб ти все перекрутила і розповіла журналістам. Я не винна, що ти такий наївний. Це підло, як ти могла? Була б ти чоловіком, я б дав тобі в пику. А до чого ці усі наїзди, звинувачення? Розумію, ти постраждав від того, що я опублікувала твою сумну історію. Але я щедро тобі заплачу. Достатньо для того, щоб ти заспокоївся. Що? Не треба мені платити. Треба піти разом зі мною до Клодії і пояснити, що я все тобі розповів, бо розраховував на допомогу. Я хотів її повернути. Якщо ти потягнеш мене до неї додому, я заявлю, що заплатила тобі за відвертість. Ну, то кому вона повірить? Тобі чи мені? Твоє слово проти мого. А ти, виявляється, просто нікчема. Притни язика, хлопчику. Не забувай, я намагаюся тобі допомогти. Допомогти? Якщо це твоя допомога, то краще не треба. Ніколи.
Ти усе перебільшуєш. Послухай, у мене є пропозиція. Хочеш попрацювати на мене? То як? Будеш заробляти добрі гроші в обмін на відданість. Я ніколи не погоджуся працювати на таку нікчему. Не дивно, що Клодія тебе кинула. Ти посередність, абсолютно позбавлена амбіцій. Ти тільки у ліжку мастак. Скажи, скільки зараз заробляє механік? Небагато, але це сімейний бізнес, і він скоро стане моїм. А до того часу тобі вистачає 2000? Більш-менш. Я витрачаю не так багато, живу з батьками, виплачую тільки кредит за машину. І ти так спокійно про це говориш? І не соромися? Я у твоєму віці вже жила окремо. Що ти робитимеш, якщо Клодія повернеться? Я кохаю її, чуєш? Я її люблю. Люблю, люблю. А якщо вона таки повернеться? Знову водитимеш її по дешевим забігайлівкам? Ні. Вона надає перевагу найкращим ресторанам міста. І що ж ти робитимеш? Чим заплатиш? Про це я не думав. І тут з'являюся я. Я пропоную тобі 6000 на місяць. Працюватимеш фотографом у газеті. Але я не вмію користуватись фотоапаратом. Не переймайся, я тебе навчу. Коли починати? Я тобі повідомлю. А поки що працюй собі механіком, я все одно тобі платитиму. У цьому місяці мені доведеться працювати? Якщо будеш мені потрібен. Для особливих завдань. Ти розумієш? Так. Знаєш, чому я привів тебе сюди? Мабуть, щоб загладити провину. Бо ж ти тепер рідко знаходиш для мене час. Ні, не тому. Знаю, знаю. Тому що мене засмутили брудні статті про тебе у пресі. Це дуже боляче. І не тому. А, ясно. Значить, тому, що ти мене дуже любиш і хочеш насолодитися моєю присутністю. Ми прийшли саме сюди, бо я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Рафаелю. Вівіано, я тебе дуже кохаю. І хочу прожити з тобою усе життя. Я обіцяю тобі світити як сонечко зранку, коли ти розплющуватимеш очі. І як місяць увечері, коли ти їх заплющуватимеш. Я тебе кохаю. Доню, тобі час на студію.